16 жовтня в Острозькій академії презентували книгу репортажів Світлани Ославської «Півмісяць, хрест і павич. Подорожі до Месопотамії», де авторка показує незвичну Туреччину поза межами курортів. Це репортажі, журналістські тексти з Туреччини, які я писала протягом 5 років, можна сказати. Перший написаний був у 2015 році і до кінця 2018 року. І ось книжка вийшла у видавництві «Човен» у вересні 2019 року. Модератор заходу Ігор Балинський розповів, своїй роботі авторці вдалося показати ширшу картину суспільного і політичного життя Туреччини. Це одна з книжок так званого нового українського репортажу, який фактично є одним з найцікавіших журналістських жанрів в Україні. І Світлана написала дуже нетипову книжку, тому що це книжка про нетуристичну, нетипову Туреччину, якої ми фактично не знаємо. Натомість Світлана Оріховська запевняє, історії книги зможуть зацікавити кожного та стануть чудовим пізнанням культури Близького Сходу. Крім студентів-журналістів, це гуманітарні науки, тобто культурологи, і соціологи, і політологи, і сходознавці. Це теж їхня тема, тому що ця книжка дає уявлення про культурний простір Туреччини і про якісь моменти, які там відбуваються. А для загального людей, які просто можуть цю книжку придбати, які вже не є студентами, їм точно може бути цікаво взяти цю книжку з собою в подорож, як такий додаток до путівника. Зроблено на річці одній з двох головних річок, які пов'язані з Месопотамією. Як ви думаєте, яка? Я завжди цікавилась, тому як і кожна дівчина цікавилась турецькою культурою. І я вкотре переконала, що вона не обмежується просто турецькими серіалами чи турецькою музикою. І я зрозуміла, що там є що пізнавати, вона не така стереотипна і не потрібно мислити якось обмежено. Потрібно відкривати нові горизонти, подорожувати, знайомитись з людьми, з культурою. Тому, безумовно, я дуже задоволена цією зустрічю. Анастасія Фещук, Артур Краснопір. Новини Острозької академії.